проект «Міжнародна економіка». З вами Марина Арзянцева. У наступні 15 хвилин ви дізнаєтеся про головні події тижня у світовій економіці. Починаємо із глобального. Днями завершився саміт G7. Говорили лідери країн-учасниць два дні. Конкретне рішення прийняли одне – зберегти санкції проти Росії. Решту обговорили на рівні рекомендацій. Детальніше у сюжеті. Глобальне економічне зростання – пріоритетна задача для країн Великої Сімки. Такий головний меседж комюніке опублікованого за підсумками саміту G7, що відбувся цього тижня в Японії. Ризики для світової економіки все ще залишаються, відмітили лідери країн-учасниць. Запобігати небезпеці запропонували у кілька способів. По-перше, уникнути конкурентну девальвацію та стимулювати зростання за рахунок інвестицій в інфраструктурні проекти. Світова економіка демонструє певний запас стабільного зростання. Звичайно, залишається багато слабких місць, особливо на ринках, що розвиваються. Японія пропонує затвердити спільний план, ухвалити спільну ініціативу. І ми повністю з цим погоджуємося. Одне з найважливіших рішень, озвучених на саміті – зберегти санкції проти Росії. Причому жодного представника від Федерації на саміті в чергове не запросили. Обмеження впровадили 2014 року у відповідь на агресію Москви по відношенню до України. Рестрикції діють у банківському та нафтовому секторах, а також у галузі озброєння. Велика Сімка підкреслила важливість продовження діалогу з Росією та одночасно підкреслила важливість виконання зобов'язань. Термін дії санкцій пов'язаний із повною реалізацією Росією мінських домовленостей. Санкції можуть зняти, якщо Москва виконає ці зобов'язання. Не змогли оминути на саміті і тему можливого виходу Великої Британії з Євросоюзу. Назвали Брекзіт серйозною загрозою зростання світової економіки та домовилися координовано вирішувати питання кібербезпеки та боротьби із тероризмом. Греція здалася. Після довгих перемовин кредитури домоглися від влади прийняття жорстких реформ. Натомість пообіцяли гроші. Яку ціну афіни мають сплатити за нові кредити, дивіться у сюжеті. 10 мільярдів 300 мільйонів євро може отримати від кредиторів Греція вже найближчим часом. Єврогрупа схвалила продовження програми фінансової допомоги Афінам після того, як в неділю парламент країни прийняв закон про заходи жорсткої економії. Грецька влада затвердила все, проти чого так довго пручалась в перемовинах з позичальниками: збільшення податків та приватизацію майже всієї державної власності країни. Прем'єр-міністр Алексіс Ципрас назвав це останньою жертвою. Ці заходи неприємні, оскільки громадяни нашої країни і без того сплатили високу ціну. Але мені здається, такі жертви ми бачимо востаннє. Поступки гарантують Афінам 7,5 мільярдів євро протягом наступних тижнів. Під час зустрічі Єврогрупи міністри фінансів Євросоюзу відзначили готовність влади до компромісів. Ми досягли повної згоди щодо пакету усіх реформ, які Афіни зобов'язались провести минулого літа. Греція здійснила багато законодавчої роботи. Тепер контролюючі органи востаннє перевірять усі пункти договору. Більше того, Єврогрупа планує реструктурувати 20% державного боргу Греції, який досяг критичних 180% ВВП. Списання заборгованості відкриє двері для фінансування Міжнародного валютного фонду. Утім, на відміну від Євросоюзу, МВФ поки не готовий допомагати Афінам. В організації зазначають, домовленості з Брюсселем – це добре, але й досі не зрозуміло, як саме реструктуруватимуть борг. Ми раді, що усі зацікавлені сторони вважають борг Греції неприйнятним і визнають, що його треба списати. Країна сама з цим не впорається. Ми вітаємо договір, в якому, власне, і прописано, що треба зробити для досягнення цієї мети. Та разом з новими грошовими вливаннями Греції доведеться і сплачувати за старими векселями – 5 мільярдів доларів у липні. Не просто буде і звичайним громадянам. На додачу до попередніх програм економії, тепер їм підвищили податки на пальне, тютюн, інтернет, ПДВ, зріс до 24%. Традиційне прийняття законів в парламенті супроводжувалося під акомпанемент вуличних протестів. Обмеження на заправку автомобілів або ж повністю закриті АЗС, транспортний колапс та вуличні сутички. Таку апокаліптичну картину можна було спостерігати подекуди цього тижня у Франції. Горезвісне трудове законодавство тепер викликало гнів у робітників нафтопереробного сектору. Про ситуацію далі у сюжеті.
На межі паливної кризи цього тижня Франція. 6 з 8 нафтопереробних заводів оголосили про страйк. За даними аналітиків консалтингової групи FEHE, робота на цих підприємствах скоротилася до 72 годин на тиждень. Робітники вимагають скасувати поправки до трудового законодавства, через що вже кілька місяців представники інших профспілок виходять на мітинги. Нині ж народне невдоволення відбилося на роботі місцевих автозаправок. Розумієте, це вже перетворюється у невідомо що. Так, в них є причини захищати себе, однак не можна без кінця брати споживачів у заручники. Масштаби проблеми не перебільшені. На 10-й частині АЗС бензину або зовсім немає, або не вистачає щонайменше одного виду пального. Минулого тижня по Франції закрили 20% усіх заправок Total. НПЗ-компанії скоротили виробництво нафтопродуктів. У Нормандії потужності зупинили повністю. В деяких департаментах влада впровадила обмеження. Власники автомобілів, маса яких менше 3,5 тонн, можуть залити не більше 20 літрів бензину. Не продають пальне у каністри. Ті, хто живе у прикордонних зонах, купують пальне поза межами Франції. В Бельгії французи заправляють повні баки та набирають бензину у каністри. Ціни на тамтешніх заправках зросли втричі. За оцінками операторів танкерів LNG, страйк може вплинути навіть на роботу імпорту зрідженого природного газу. Ми тут з товаришами з 2 годин ночі. І ми будемо залишатися тут та блокувати нафтове сховище, допоки влада не відкличе закон. Влада заспокоює країну. Мовляв, нестачі пального не допустять. Акція відбувалася за підтримки найбільшої фракції профспілки, яка вже кілька місяців проводить маніфестації проти поправок до трудового законодавства. Уряд не відступає. 10 травня Камін провів законопроект через парламент без суперечок та голосувань. Люди виступають проти збільшення робочих годин, скасування надбавок та спрощення процедури звільнення. Минулого тижня на вулиці країни вийшли, за різними даними, від 130 до 400 тисяч людей. Часто мітинги переростають у сутички. Агресивно налаштовані маніфестанти розбивають вітрини магазинів та закидають правоохоронців камінням та пляшками. Ті відповідають дубинками та сльозоточивим газом. Лише цього тижня під час сутичок затримали 77 людей. 15 поліцейських постраждали. Нині профспілки погрожують безстроковим загальнонаціональним страйком. Вкотре на гарячому спіймався Google IT-гігант, не доплатив Франції кругленьку суму податків. Паризькі офіси компанії ретельно обшукали, з чого все починалося та чим може закінчитися для еліти всесвітньої мережі. Дивіться далі. 1 мільярд 600 мільйонів доларів несплачених податків завинив Google Франції. Обшуки у паризькому офісі компанії цього тижня провели близько 100 співробітників фінансових органів країни. Серед них – представники антикорупційного відділу, податкової служби та айтішники. Справа у тому, що французький підрозділ інтернет-гіганта розташований в Ірландії, де ставка корпоративного податку – одна з найнижчих в Європі – 12,5%. Офіційний коментар Google такий. Ми дотримуємось французького законодавства і співпрацюємо із владою. Ми відповімо на будь-які питання. Почалося все з того, що французький антимонопольний регулятор почав перевіряти, чи не займає Google та Facebook домінуючі позиції на ринку інтернет-реклами, аби використовувати це для отримання конкурентної переваги. Потім державний орган зацікавився угодами компанії з національними податковими службами. У квітні в Євросоюзі оприлюднили план, покликаний примусити корпорації з щорічними прибутками понад 750 мільйонів євро розкривати інформацію про свою податкову політику. Експерти ж радять не радіти, мовляв, для великого бізнесу правила більш поблажливі, передає телеканал «Франс-24». Насправді жодна мультинаціональна компанія, що працює у Франції, не сплачує податки в повній мірі. Це стосується всієї Європи. Тут податки сплачують звичайні громадяни та малий і середній бізнес. Однак, якщо компанія велика, якщо офіси компанії розташовані в декількох країнах, вона не сплачує податки, вона не дотримується закону. Примітно схожі проблеми були у Google з владою Великої Британії. На початку року IT-гігант сплатив Лондону 185 мільйонів доларів компенсації за недоплачені податки з 2005 року. У 2013-му британці виявили, 2001 року компанія виплатила 9 мільйонів доларів податків при доходах майже 5 мільярдів доларів. Нині триває слідство у Франції.
Небо над Єгиптом відлякує туристів. Кілька революцій, загрози терактів. І ось вже друга за останні півроку авіакатастрофа над Синаєм. Колосально скоротили кількість любителів пакетів, усе включено. Чи стане колись знову країна пірамід та фараонів туристичною мекою, розкажемо у сюжеті. 12 мільйонів відпочивальників цього року – такі райдужні плани. На цей рік будує Міністерство туризму Єгипту. Після катастрофи російського літака восени 2015-го потік іноземних відвідувачів до країни пірамід та фараонів у першому кварталі скоротився на 40% – до 1 200 000 осіб. До цієї держави перестали літати навіть найпопулярніші лоукости. І ось нова трагедія. 19 травня розбився аеробус Egypt Air. Уламки А-320 знайшли в 290 кілометрах на північ від Александрії. Загинули 66 людей. Причину катастрофи з'ясовують, найвірогіднішою називають теракт. Ми маємо докласти в 10 більше зусиль, аніж планували. Треба сконцентруватися на нашій здатності до відродження туристичної галузі в Єгипті. Ми маємо змінити імідж нашої держави. Спочатку туристичний сектор Єгипту зазнав збитків ще після революції 2011 року, коли у відставку пішов Хосні Мубарак. Тоді за рік кількість відпочивальників скоротилася відразу на 5 мільйонів людей – до 10 мільйонів. Далі був військовий переворот 2013-го, а в жовтні 2015-го над Синаєм через теракт розбився російський літак. В результаті загинули 224 людини. Примітно, нова трагедія відлякує не усіх туристів. Після сумних новин минулого тижня не усі поспішили здати авіаквитки до Єгипту. Звісно ж, ми турбуємося. В Єгипті зачинилися 80% готелів. Життя там завмерло. Однак, попри усі події, ми вирішили летіти. З міркувань безпеки туристи почали оминати не лише Єгипет, а й Туреччину, зафіксували в британському туроператорі Томас Кук. Після терактів в Тунісі путівок цього року купили на 40% менше, ніж минулого. Найпопулярніші альтернативи для відпочивальників – Греція та Іспанія. Та кількість бронювань на літо попри минулий рік уже скоротилася на 5%. Цього тижня ціни на нафту знову побили рекорд з початку року, досягши $50 за барель. Про це та про інші цікаві події в світовій економіці за тиждень дізнаєтеся за мить. До рекордних $50 за барель зросли цього тижня ціни на нафту з початку року. Щоправда, в п'ятницю котирування знову пішли донизу. Подорожчала нафта на тлі новин про те, що скоротилися запаси нафти у США за тиждень на понад 4 мільйони барелів – до 537 мільйонів барелів. Згодом динаміка цін змінилася на несхідну. Аналітики пояснюють, учасники ринку засумнівалися в обґрунтованості вартісного зростання. У The Wall Street Journal написали, коливання у рамках $50 за барель на дає певної стабільності. Однак цього недостатньо, аби змусити компанії переглянути свої інвестиційні програми. Наздогнати і перегнати Казахстан. В Росії рівень зарплат опустився до показників сусідньої Середньоазіатської республіки. Про це повідомили в Інституті соцполітики Вищої школи економіки. Порівняно із 2014-м нині заробітна плата росіян втричі менша – близько $560. У сусідніх Казахстані та Білорусі цифри фіксують на рівні 549 та 415 відповідно. Примітно, що до початку агресивної зовнішньої політики Росія оцінювала роботу свого населення в середньому до 1000 умовних. Для очищення дощових стічних вод тепер в Євросоюзі запровадять податок. Його вже встигли прозвати податком на дощ. Зокрема, Латвія перейшла на таку платну послугу з 1 квітня. Під цей збір в країні підпадають 4,5 тисячі будівель. Податок заплатять власники будинків, у яких об'єднана каналізація, з якої дощ стікає в міську систему. Розмір платежу буде змінюватись залежно від кількох чинників – площі житла, території, даху та виду покриття. У середньому для жителів багатоповерхівок плата складе 1,5 євро на місяць. Такими були головні події у світовій економіці. За останні 7 днів зустрінемося за тиждень на першому діловому. Хай щастить!